подготавливают для того, чтобы каждого человека можно было отделить от одного до другого, чтобы не было контактов, уменьшить возможность общения с медперсоналом, чтобы не заразить других. Майже весь час молоді люди у гуртожитку. Кажуть, лише іноді виходять до магазину за їжею, якої у супермаркетах все менше, та живуть в очікуванні рейсу додому, що вже декілька разів переносився. Міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька пояснила, аби не наражати інших громадян на небезпеку, підготовка має бути всебічною. Хтось з них буде мати симптоми, одразу він буде доставлений в лікарню. Ми зробимо все і згідно всіх практик всіх 14 країн, котрі здійснили вже евакуацію. Ми обміняємося досвідом і робимо аналогічний алгоритм зі всіма однаковими кроками. На евакуацію українців із зони епідемії з резервного фонду держбюджету Кабмін виділив 4,5 мільйона гривень. Очікується, що літак із заручниками коронавірусу прибуде до Києва 19 лютого. На пасажирів цього рейсу очікуватиме двотижневий карантин. Тим часом число уражених у різних країнах світу сягає 64 тисяч людей. У вогнищі поширення вірусу китайській провінції Хубей померло понад 1300 людей. Олег Ендріксон, «Цей день».